Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Маріупольському районі фіксують рух військової техніки окупантів. А поблизу комишуватого російські армійці посилено охороняють міст, що сполучає з окупованим Кримом. Селище Ялта перетворено на військову базу. Буквально концентрація окупантів перевищує кількість місцевих мешканців. Сільгоспідприємства пристосовані для зберігання техніки. Зокрема, не менш 30 танків ховають ван. На в'їзді радник міського голови Маріуполя Андрющенко. Як зазначається, після цього повідомлення о 10-й вечора ангари були підірвані невідомими умільцями, як мінімум, 10 танків згоріли, передають анонімні джерела. Все тільки починається. Раніше ми вже повідомляли, що у тимчасово окупованому Криму неспокійно. У селищі міського типу Совєтське, неподалік від Ялти, спалахнула казарма окупантів, в якій перебували нещодавно мобілізовані. Горить казарма, де розмістили кілька сотень, за деякими даними, кілька тисяч чмобік. Є загиблі та поранені, коли я пишу про погодні аномалії, я не жартую. Зазначено у повідомленні на каналі. Також з'явилося відео з місця пожежі. На них видно, що вогонь розійшовся не на жарт, Тож, втрати окупаційної армії можуть виявитися дуже серйозними. На одному з відео очевидець емоційно описує те, що сталося. Військова частина на або щось прилетіло, або вояки понопивалися, де констатує автор відео за кадром. Крім того, місто Джанкой та його околиці в окупованому Криму перетворили на найбільшу військову базу на Вострові на півночі Криму перебувають підрозділи військ РФ, які перекидають на фронт. Джанкої прилеглі до нього райони фактично перетворилися на найбільшу військову базу на тимчасово окупованій території Криму, звідки здійснюється передислокація російських військ та техніки, сказав Громов. Він уточнив, що резерви з півострова перекидають на Придніпровський та Оріхівський напрямки. Громов додав, що за даними розвідки, у польовому парку техніки в районі Медведівки. Джанкойський район розміщено 750 одиниць озброєння та військових. Військової техніки окупантів туди також неодноразово вже прилітало. Якби там не було, Україна веде боротьбу проти підступного ворога, який набагато сильніший за неї, але вона не збирається програвати війну і робить для свого захисту усе, що не заборонено міжнародним правом. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у 2022 році пропонував зухвалий план контрнаступу в Запорізькій області, який міг змінити хід війни. Але США виступали проти. Про це повідомляє бізнес інсайдер у вівторок, 9 січня, з посиланням на ново. Нову книгу кореспондента The Wall Street Journal Ярослава Трофімова Our Enemies will vanish» Згинуть наші воріженьки. Як сказано в книзі, сміливий і за деякими оцінками ризикований план залужного передбачав прорив на запорізькому напрямку 2022 року і мав перерізати так званий сухопутний коридор, щоб ізолювати російські війська в окупованому Криму. Під час обговорення планів контрнаступу 2022 року із західними партнерами Володимир Зеленський і залужний підтримували просування до Азовського моря через. Запорізьку область. Тоді російські окупанти ще не збудували там великих мінних полів і фортифікацій, що полегшувало. Можливий прорив пише Трофімов. У книзі сказано, що такий крок був би складним завданням, тому що прорив мав бути водночас глибоким, і таким широким, щоб не дати росіянам контратакувати і атакувати фланги сил наступу. Але якби план спрацював, Україна могла б забрати у Москви її найбільший приз у війні, заявив журналіст. Україна просила небагато для здійснення плану за оцінками заложного, потрібно було лише Ще додатково 90 гаубиць і достатньо артилерійських боєприпасів. Як сказано у статті, важко оцінити, чи вистачило б цього озброєння, але є ймовірність, що за достатніх бойових сил Україна могла б домогтися успіху, схожого на результати харківського контрнаступу у вересні 2022 року. Планування проводили в той час, коли Україна ще не продемонструвала свою майстерність у контрнаступі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.